Ми звикли сприймати Аїда як однозначного лиходія, таку собі диявольську фігуру грецького пантеону. Але що, якщо це найглибша помилка в нашому розумінні античного світу? Сьогодні ми не будемо просто переказувати міфи. Ні, ми проведемо їхню клінічну дисекцію. Ми розберемо бога смерті буквально на атоми, від перших рядків Гесіода до спірних, суперечливих руїн, які, можливо, колись були входом до його царства. Це не розповідь, це розтин. Ось наш маршрут, наш дослідницький протокол. Ми почнемо з самого початку, з народження. Як взагалі виникла влада, що тримається в тіні? Потім ми спробуємо зробити неможливе – нанести на карту метафізичну географію підземного світу. Далі ми розберемо до кісточок центральний міф про викрадення, щоб зрозуміти, де проходить межа між Богом і монстром. Проаналізуємо його владу через тих сміливців-героїв, що наважилися кинути йому виклик. Зануримось у реальні живі ритуали, щоб побачити, як люди взаємодіяли зі своїм страхом. І нарешті, в самому кінці, ми спустимося в землю разом з археологами, щоб поставити головне питання – а чи можна взагалі знайти матеріальні сліди Бога? Отже, все починається з влади. Щоб зрозуміти Аїда, ми повинні зрозуміти той первісний момент, коли троє братів розділили Всесвіт. І це ж був не просто розподіл територій, це був розподіл самих концепцій – неба, моря і того, що знаходиться під землею. Царство Аїда – це не якась випадковість, а третина космічної імперії, отримана за жеребом. Ось воно, рядок 455 Теогонії Гесіода. Можна сказати, це текстова ДНК, з якої народжується Аїд. Гесіод тут не просто перелічує імена, він дає першу і, мабуть, найвпливовішу характеристику – безжальний серцем. Це клеймо, яке визначить його сприйняття на тисячоліття вперед. Він народжується вже визначеним, вже назавжди пов'язаним зі своїм майбутнім похмурим доменом. На перший погляд, історія Аїда виглядає як така собі стандартна біографія. Народження, дитяча травма, війна, сходження на трон. Ця часова шкала, яку ми можемо зібрати з Гесіода та псевдоаполодора, створює ілюзію логічної послідовності. Зачекай. Саме слово «послідовність» є пасткою, коли ми говоримо про міф. Називати це лінійною прогресією – це застосовувати нашу сучасну наративну логіку до того, що нею не є. Міф – це ж не історична хроніка. Кожен з цих пунктів – народження, поглинання – існує не стільки в часовій послідовності, скільки в символічному просторі. Чи справді ми можемо стверджувати, що псевдоаполодор, який писав набагато пізніше, просто уточнював Гесіода? Чи він не створював власну, більш раціоналізовану версію для своєї аудиторії, намагаючись впорядкувати хаотичний набір усних традицій? Сама ідея єдиної канонічної часової шкали для Бога є анахронізмом. Ми повинні розглядати ці події не як ланцюг, а як сузір'я взаємопов'язаних концепцій. Поглинання Кроносом – це не просто подія, що сталася після народження і перед звільненням. Це метафора циклічності, де творіння поглинається часом, доки новий порядок, Зевс, не звільнить його. Наша часова шкала – це зручна ілюзія, яка робить міф зрозумілим для нас, але, можливо, спотворює його первісну суть як живої, мінливої системи усних переказів. Ім'я Бога – це його суть. Аїдас. Його зазвичай перекладають як «невидимий». Але зачекай, цей переклад приховує всю теологічну глибину, яка закладена в самій структурі слова. Просто сказати «невидимий» – це пропустити всю красу і точність грецької мови. Давайте розчепимо цей концепт. Слово складається з двох частин. Перша – це альфа-приватив «а», що означає заперечення, відсутність. Це той самий префікс, що й в словах «атеїст», тобто безбожник, або «аморфний», безформний. Друга частина «ід» походить від преіндоєвропейського кореня «вейд», що означає «бачити». Ми бачимо цей корінь в латинському «відео» – «я бачу», або в давньогрецькому «ейдон» – «я побачив». Отже, аїд – це буквально небачений, або той, кого не можна побачити. І це не просто пасивна характеристика, це активна функція. Він не просто невидимий, він є втіленням самої невидимості. Це створює потужний психологічний бар'єр. Інших богів можна побачити в епіфаніях, їхні статуї стоять у храмах. Аїда – ні. Його ім'я стало настільки табуйованим, що греки винайшли безліч ефемізмів – Плутон, Клімен, Евбулей, аби лише не вимовляти це слово, яке саме по собі було порталом у невидимий, непізнаваний світ. Це ім'я не просто опис, це ціла теологічна доктрина, вміщена в одне слово. Тепер, визначивши, хто такий Аїд, ми переходимо до питання «де?». Його царство – це не просто місце, а складна психогеографічна система. Спроба нанести на карту підземний світ – це, по суті, спроба нанести на карту грецькі уявлення про смерть, пам'ять та забуття. Це спроба картографувати метафізику.
Перед нами одна з перших спроб візуалізувати подорож до підземного світу, заснована на описі легендарної фрески Полігнота. Ми бачимо Харона, перевізника і душі померлих. Але зачекай, давай зупинимось. Ця візуалізація приховує складність, яку ми ще навіть не почали розбирати. Подивімось на центральну фігуру. Харон, перевізник мертвих, зображений не як гризний демон, а як звичайний грубуватий рибалка. І це абсолютно не випадково. Цей художній вибір, який Полігнат зробив у 5 столітті до нашої ери, а Роберт реконструював, є потужним твердженням про грецьке сприйняття смерті. Перехід у потойбіччя – це не епічна битва, а буденна, майже бюрократична процедура. Це переправа, за яку треба платити, як за будь-яку іншу послугу. Це робить смерть водночас і менш страшною, і більш неминучою. Вона зводиться до рутинної транзакції. І це особливо важливо в контексті 5 століття, епохи Пелопонезької війни, коли смерть стала масовим, щоденним явищем. Мистецтво тут не просто ілюструє міф, воно його інтерпретує, роблячи смерть зрозумілою і в певному сенсі прийнятною для суспільства, що живе в її ціні. Це зображення – це не карта, це соціальний коментар. Географія цього царства визначається його гідрографією. 5 річок. Кожна з них є не просто водоймою, а втіленням певного емоційного або концептуального стану, пов'язаного зі смертю. Стікс – річка божественної клятви, Ахерон – річка болю, Кокіт – плачу, Піріфлегретон – вогню і Лета – забуття. Це справжні артерії підземного світу. Ця таблиця систематизує географію підземного світу, посилаючись на Гомера та Платона. Але читати її як просту карту означає ігнорувати її справжню суть. Зачекаємо, бо чи справді ми думаємо, що для грека це були просто географічні маркери? Ця таблиця – це раціоналізація, спроба створити акуратну карту там, де має бути психологічний лабіринт. Чи не є ці річки алегорією стадій, які проходить свідомість після смерті? Душа прибуває до Ахерону, річки скорботи за втраченим життям. Вона чує Кокіт, плач за тими, кого покинула. Можливо, вона бачить Піріфлегетон, вогняну річку, що символізує біль або очищення. Вона перетинає Стікс, межу, клятву незворотності. І нарешті вона п'є з Лети, щоб забути все. Це не географія, це психологічний процес розчинення особистості. Гомер дає нам лише натяки, але пізніші автори, як Платон, розвивають цю ідею. Ми не можемо просто читати цю таблицю як розклад руху поїздів. Ми повинні читати її як поетичний опис процесу вмирання, де кожен географічний об'єкт є етапом психологічної трансформації. У 1960-х роках археолог Сотіріос Дакаріс висунув сміливу теорію. Він знайшов легендарний некромантеон – оракул мертвих, а ця крипта – це і є символічний вхід до царства Аїда. Його інтерпретація захопила світ. Але давай зупинимось. Ця суперечка, що виникла по тому, приховує фундаментальне питання. Що ми бачимо насправді? Шматок давньої архітектури? А що ми хочемо бачити? Вхід до підземного світу. І в цьому полягає вся драма. Це ідеальний приклад людської потреби матеріалізувати метафізичне. Ми не можемо змиритися з тим, що підземний світ – це лише концепція, тому ми шукаємо його двері на землі. Дакаріс знайшов те, що, як він вважав, відповідало описам Гомера і побудував навколо цього цілу теорію. Але чи це відкриття говорить нам більше про вірування стародавніх греків, чи про амбіції сучасних археологів, які прагнуть знайти підтвердження текстам у камені? Можливо, ця структура – це просто підвал, цистерна для води, як стверджують скептики. Але історія про оракула мертвих значно привабливіша. Це зіткнення науки та наративу. І це зображення є його епіцентром. Воно змушує нас запитати, що є більш реальним – функція будівлі чи віра, яку в неї вкладали. Тепер ми переходимо до міфу, який більше за будь-який інший визначає характер Аїда в популярній уяві. Історія викрадення Персефони – це не просто розповідь про шлюб, це космологічна драма про цикли життя, смерті та відродження, яка лежить в основі знаменитих елевсінських містерій. На цій амфорі ми бачимо на перший погляд просту сцену насильства. Аїд забирає Персефону, Деметра в розпачі. Але зачекай, кожен елемент композиції тут, від напрямку руху до жестів, створює складний візуальний аргумент. Це не прямолінійна іконографія, це візуальний аргумент, застиглий у часі. Давайте деконструюємо композицію. По-перше, напрямок. Рух колісниці спрямований у невидимий простір за межами вази, символізуючи перехід у невидимий світ. По-друге, пози. Аїд міцно тримає Персефону, його тіло є втіленням сили і невідворотності. Персефона, навпаки, зображена в динамічній, але безпорадній позі.
І найголовніше – Деметра. Її жест – це не просто вираз горя, це жест марного спротиву космічному закону. Це візуалізація конфлікту між особистою трагедією, матері, що втрачає доньку, та божественним порядком, шлюб, що був санкціонований Зевсом. Тож чи зображує ця ваза акт насильства? Так. Але чи зображує вона божественне аранжування? Також так. І в цьому парадоксі полягає вся суть міфу, який не дає простих відповідей, а ставить складні питання про природу влади, шлюбу та долі. Цей міф обертається навколо трансформації. До викрадення вона – Кора, діва, після – Персефона, та, що руйнує світло. Але зачекай, це не просто зміна імені, це втілення фундаментальної грецької концепції жіночої долі. Кора – це не просто ім'я, це соціальний статус. Це дівчина під опікою матері, незаймана, частина світу природи і світла. Її викрадення і шлюб – це символічна смерть. Вона вмирає як Кора, щоб народитися як Персефона, дружина, цариця. І ця нова роль, темніша, могутніша, пов'язана зі смертю і владою. Це відображає патріархальне уявлення, що шлюб для жінки – це кінець її дівочого життя і початок нового під владою чоловіка в новому домі, ойкосі, який для неї є своєрідним підземним світом. Міф про Персефону – це не просто етімологія весни. Це соціальний міф, який пояснює і виправдовує перехід жінки від доньки до дружини як форму необхідної жертви та трансформації у нову грізну іпостась. Це архетип жіночої ініціації. І ось ключове питання, яке ставить перед нами міф. З одного боку, це особиста трагедія Деметри, яка вгорі спричиняє голод і зиму на землі. З іншого, це необхідний цикл. Давайте зануримось у цю дилему, бо вона є серцем елевсінських мистерій. Гомерівський гімн до Деметри дає нам обидві перспективи. З точки зору Деметри, це жахливий злочин. Вона відмовляється від своїх божественних обов'язків, і людство опиняється на межі вимирання. Це емоційний, людський погляд. Але з космічної точки зору цей союз Аїди і Персефони необхідний. Він об'єднує два царства – підземний світ, світ смерті, і світ земний, світ життя. Персефона стає сполучною ланкою. Її щорічне повернення – це гарантія того, що життя переможе смерть, що після зими настане весна. Таким чином, міф не пропонує нам вибрати одну інтерпретацію. Він стверджує, що космічна рівновага досягається через особисту трагедію. Щоб світ жив, хтось має зазнати страждань. Врожай народжується з горя Деметри. Це глибоко песимістичний, але водночас і життєствердний погляд. Трагедія і ритуал тут не протилежності, а дві сторони однієї медалі, що забезпечує функціонування космосу. У цьому розділі ми проаналізуємо владу Аїда не через його активні дії, а через його реакції. Його царство постійно випробовують на міцність герої смертні, які наважуються перетнути межу між життям і смертю. Ці зіткнення розкривають природу і, що важливіше, межі його влади. Ми бачимо дві версії однієї сцени. Одіссей викликає тіні. Ліворуч на вазі присутній Гермес, провідник душ. Праворуч, у реконструкції фрески, що відповідає Гомеру, його немає. Зачекаємо, це не помилка художника, а ключ до розуміння того, як міфи еволюціонують. Питання в тому, чому вазописець додав Бога туди, де його не було. Це відкриває перед нами новий інтелектуальний коридор. Гомерівський текст архаїчний. У ньому Одіссей сам знаходить шлях і проводить ритуал. Але до середини 5 століття до нашої ери, коли була створена ця пеліка, роль Гермеса як психопомпоса, провідника душ, стала настільки центральною, що художник, ймовірно, не міг уявити собі сцену контакту зі світом мертвих без його присутності. Він не помиляється, він оновлює міф для своєї аудиторії. Він додає Гермеса як необхідного посередника, роблячи сцену більш впорядкованою і менш хаотичною, ніж у Гомера. Це показує, як міфи еволюціонують. Вазописець не ілюструє текст, він бере участь у міфотворчості, гармонізуючи стару історію з новими теологічними уявленнями. 12-й і найскладніший подвиг Геракла – це пряме вторгнення в царство Аїда. Зверніть увагу на кроки. Це не просто акт грубої сили. Геракл, за більшістю версій, мав отримати дозвіл від самого Аїда. Це випробування не лише сили, а й поваги до божественних законів. Але є й інша, більш жорстка версія цього зіткнення, про яку згадує Гомер в Іліаді, книга В'я. Там він говорить, що Геракл поранив Аїда стрілою в брамі серед мерців. Аїду довелося тікати на Олімп, щоб Пеан, лікар богів, зцілив його рану. Це відкриває фундаментальне питання про природу богів. Чи може бог смерті бути пораненим? Чи може смертний герой фізично здолати володаря підземного світу?
Цей епізод – це виклик всьому космічному порядку. Він показує, що навіть Аїд, безжальний серцем, не є абсолютно невразливим. Сила Геракла, його напівбожественна природа, дозволяє йому порушити фундаментальний закон, що розділяє світи. Це не просто подвиг, це акт тимчасового повалення влади смерті. Історія Тесея та Пірітоя, які спустилися в Аїд, щоб викрасти Персефону, це приклад зухвальства, що закінчується покаранням. Ця таблиця показує варіації міфу, але найцікавіший тут Плутарх. Зачекаємо, бо те, що він робить, називається евгемеризм – раціоналістичне тлумачення міфів як перебільшених історичних подій. За Плутархом, Аїд – це не бог, а Айдоней – жорстокий цар молосів у Епірії. Персефона – його дружина. Кербер не триголовий пес, а просто великий і лютий собака. Тесей і Пірітой не спускаються в підземний світ, а їдуть у Епір. Плутарх бере міф і знімає з нього шар надприродного, намагаючись знайти історичне ядро. Це неймовірно важливий інтелектуальний хід. Він показує, що для освіченого грека римської епохи міф вже не був буквальним фактом, а матеріалом для аналізу. Він підганяв наратив під свої філософські цілі, показуючи, що міфи – це не статичні тексти, а гнучкі розповіді, які кожне покоління адаптує під свої потреби. Ми залишаємо світ міфів і переходимо до світу релігійної практики. Як стародавні греки насправді поклонялися або, точніше, взаємодіяли з Богом, чиє ім'я боялися вимовляти. Цей розділ досліджує реальний, матеріальний аспект культу Аїда. Щоб зрозуміти культ Аїда, ми повинні зрозуміти фундаментальний розкол у грецькій релігії, різницю між богами Олімпу і богами підземного світу, хтонічними. Це були два абсолютно різні світи з протилежними правилами. Стоп. Просто дати визначення – це нічого не пояснити. Це дві різні парадигми взаємодії з божественним. Давайте розберемо це детально. Перше. Вівтар. В олімпійському культі використовується бомос – піднятий вівтар, щоб дим піднімався до небес. У хтонічному – ботрос або есхара – яма або низький вівтар, щоб кров проникала вниз, до землі. Друге. Напрямок молитви. До олімпійців зверталися з піднятими до неба руками, до хтонічних – б'ючи долонями по землі. Третє. Жертва. Олімпійцям приносили світлих тварин, частину з'їдали. Це був акт спілкування. Хтонічним – темних тварин, і спалювали їх повністю. Це називалося Голокост, всеспалення. Люди нічого не їли, бо не можна ділити трапезу з силами смерті. Четверте. Мета. Олімпійський культ заснований на взаємовигідному обміні. Хтонічний культ заснований на умиротворенні. Його мета – відвернути гнів, тримати небезпечні сили на відстані. З часом виникає роздвоєння образу. Аїд – це суворий, невідворотний бог смерті. Плутон – багатий. Це його більш позитивна іпостась. Але зачекаймо, це не просто зміна імені. Як зазначає дослідниця Еллі Майкін Робертс, це відображення глибокого психологічного суву в суспільстві. Архаїчний Аїд – це втілення страху. Поява культу Плутона – це спроба знайти в неминучому процесі позитив, знайти цінність. Це спроба переосмислити смерть. Якщо підземний світ – це місце, куди йдуть усі, то, можливо, звідти може прийти щось добре, наприклад, багатство, врожай. Перехід від Аїда до Плутона – це перехід від парадигми страху до парадигми надії на певну форму рецепрокності навіть зі світом мертвих. Це не просто зміна імені, це зміна теологічної доктрини, викликана, можливо, розвитком сільського господарства і бажанням бачити в землі не лише могилу, а й джерело життя. Павсаній, мандрівник II століття, залишив нам унікальне свідчення про єдиний відомий нам храм Аїда в Еліді. Він пише, що двері цього храму відчинялися лише один раз на рік, і увійти міг лише один жрець. Давайте на мить зануримося в екстремальну ексклюзивність цього культу. Один день на рік, одна людина – це робить цей храм найзабороненішим священним місцем у всій Греції. Це відкриває цілу низку питань, на які ми не маємо відповідей. Хто був цей жрець? Як його обирали? Що він робив усередині? Проводив ритуал умиротворення? Факт, що ніхто, крім цього жерця, не міг увійти, створював навколо храму ауру неймовірної таємниці і страху. Це був не просто храм, а фізичний портал, точка контакту між світами настільки небезпечна, що доступ до неї був обмежений до абсолютного мінімуму. Це квінтесенція хтонічного культу, не залучення, а максимальне дистанціювання. Один із небагатьох способів прямої комунікації з підземними богами – це таблички з прокльонами – катадесмої. Це свинцеві пластини, на яких писали ім'я жертви та текст прокляття, а потім закопували в землю, часто в могили. Давайте проаналізуємо синтаксис конкретного прокляття, щоб зрозуміти механіку цієї магії. Візьмемо, наприклад, табличку DTA-93 з Афін.
Автор звертається до Гермеса, але не просто до Гермеса, а до трьох його іпостасей. Гермес хтонічний, що вказує на місце призначення, Гермес хитрий, що вказує на метод дії, і Гермес, що зв'язує, що вказує на бажаний результат. Це не просто молитва, це магічна інструкція. Автор активує конкретні аспекти Бога, необхідні для виконання завдання. Він не просить, він наказує, використовуючи точні епітети як ключі. Гермес тут не просто посильний, він магічний агент, який має обдурити, зв'язати і доставити душу чи енергію жертви в підземний світ. Це показує дуже прагматичні, інструментальні стосунки з божеством. У нашому фінальному розділі ми переходимо від текстів і ритуалів до землі, до археології. І ми зосередимося на одній з найзапекліших археологічних суперечок ХХ століття, яка ідеально ілюструє, наскільки складно інтерпретувати давні пам'ятки і як легко прийняти бажане за дійсне. Це схема ділянки, розкопаної Сотіріосом Дакарісом. Він стверджував, що знайшов гомерівський некромантейон – оракул мертвих. Він інтерпретував лабіринтоподібні коридори як шлях для дезорієнтації паломників, центральну залу як місце проведення ритуалів, а підземну крипту як символічне царство Аїда. Його теорія захопила уяву всього світу. Але незабаром теорія Дакаріса зіткнулася з жорстким скептицизмом. Кожен елемент його оракула отримав інше, більш прозаїчне пояснення. Це зіткнення двох світів – світу романтичного міфу і світу холодної прагматичної реальності. І це ідеальний момент для аналогії. Уявіть собі театр ілюзіоніста 19 століття. Щоб створити ілюзію, потрібна складна система дзеркал, освітлення, люків і механізмів. Глядач, який хоче повірити, бачить привида, скептик бачить лише трюк. Дакаріс бачив театр оракула. Джеймс Уайзман та інші побачили укріплену ферму. Ідентифікація бронзових деталей як частин від катапульти 3 століття до нашої ери стала вирішальним ударом. Це означало, що вони були частиною військової машини. Теорія Вайзмана полягає в тому, що це була укріплена садиба еліністичного періоду, яка, можливо, була зруйнована римлянами за допомогою катапульт. Тобто механізм для привидів насправді був знаряддям руйнування. Ця суперечка змушує нас запитати, чи є археологія наукою дедукції, чи мистецтвом побудови наративів, у які ми хочемо вірити. Цей супутниковий знімок додає ваги теорії про фортецю. Ми бачимо, що руїни розташовані на пагорбі, що контролює долину річки. Це ідеальна оборонна позиція. Оракулу не потрібна така стратегічна висота, а от укріпленій садибі – так. І що найцікавіше, попри те, що наукова спільнота переважно відкинула теорію Дакаріса, туристичні знаки досі рекламують це місце як некромантейон Ефіри. Чому? Тому що історія про оракула мертвих продається набагато краще, ніж історія про зруйновану ферму. Тут ми бачимо конфлікт між науковою істиною та прибутковим сторітелінгом. Міф виявився сильнішим за археологію. Сучасний туризм, по суті, продовжує справу Дакаріса, підтримуючи життя в наративі, який, можливо, не має під собою реального підґрунтя. Це показує, наскільки сильною є наша потреба в існуванні таких порталів у потойбічний світ. І це приводить нас до фінального питання. Ми розібрали міфи, ритуали, імена, навіть руїни. Але, можливо, цей ретельний клінічний аналіз Бога невидимого світу більше говорить про нас, ніж про нього. Навіщо ми так відчайдушно намагаємося нанести на карту його царство, раціоналізувати його культ, знайти двері до його дому? Можливо, це наша спроба зробити невидиме видимим, непізналене, зрозумілим і, зрештою, неминуче, хоч трохи менш страшним.